Слухачі Хмельницького університету третього віку вперше зібралися в нових аудиторіях відділення тимчасового перебування. Кураторка Марина Кореляк розповідає про призначення нового корпусу терцентру. Харчування та такий медичний нагляд. Хмельничанка Катерина каже, ідея на часі. Людей таких є немало в нас в Хмельницькому, і тому не мішало би також, щоб людину десь було прихистити, про неї подбати, і дати їй все належне, що їй потрібно. Це дуже хороша така ідея. Потреба в такому тимчасовому притулку визріла давно, каже начальник міського управління соцзахисту Слов'ян Воронецький. З досвіду люди зверталися оформити їх десь в якийсь заклад соціального напрямку. А де б розмістити цю людину? Фактично не було де. Тому визріло само це питання. Директор Хмельницького територіального центру Дмитро Старцун показує одну з кімнат тимчасового перебування. Це одно- і двомісні кімнати з ліжками, диванами, шафами, холодильниками та санвузлами з душовими чи ванними. Та говорить, хто може тут перебувати. Особи з інвалідністю, особи похилого віку або ті особи, які потребують цілодобового тимчасового перебування. Чи сталася з ними деяка хвороба, чи ми стикаємося з тим, що медзаклади навіть не хтять і не приймають, відмовляються приймати кризових хворих, там, скажімо, непомитих. У відділенні є пральня, кімната роздачі їжі та медкабінет, каже Олександр Ковальчук. Медична сестра тут постійна, яка може слідкувати за прийомом ліків, надавати першу медичну допомогу, якщо у разі, контролювати стан людини. Директор терцентру додає, мешканці надають догляд, харчування та медичний супровід, однак не безкоштовно. Перебування однієї особи на добу буде становити 332 гривні, включаючи трьохразове харчування. Хто не харчуватиметься в відділенні, платитиме 242 гривні на добу. Хмельничанка Катерина говорить. Це зовсім нічого. Якщо так подивитись на наші ціни кругом, це зовсім нічого. Людям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, можуть надавати прихисток безкоштовно, каже Слов'ян Воронецький. Там, де є діти, але діти не доглядають за батьками, є такі випадки. Ми в обов'язковому порядку це виїжджаємо, обстежуємо, забираємо цю людину, допомагаємо оформляти всі документи. Комісія, яка буде при виконавчому комітеті, буде приймати рішення надавати цю послугу безкоштовно. Відділення збудували і завершили всі внутрішні роботи за рік, розповідає Слов'ян Воронецький. В тендери приймало три учасника. Учасник, який виграв цей тендер, в терміни всі вклався. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.